Смілянська міська рада, де із самого початку війни організована робота Центру гуманітарної допомоги, ефективно консолідує зусилля місцевої влади та багатьох волонтерів. Тому гуманітарні вантажі регулярно відправляють у Київ, Чернігів, Бучу, Миколаївську та Сумську області. Одним із напрямків надання допомоги є Харків, у волонтерський центр якого просто люди доправляє наші вантажі волонтер, харків'янин Павло Кавун. Продукти харчування, предмети першої необхідності, дитячі підгузки містяни отримують у цьому центрі. А у міській дитячій клінічній лікарні, у Харківському перинатальному центрі, в Інституті неврології, психіатрії та наркології Національної академії медичних наук України із радістю зустрічають допомогу смілян медикаментами та іншими лікувальними засобами. 11 квітня Смілянська міська рада відправила продукти харчування, а саме курячу тушонку, овочі, крупи, макарони, консервацію, печиво тощо мешканцям Сумської області, зокрема жителям Охтирки, Тростянця, Конотопа. Частину вантажу спрямували для наших бійців. Доправити усе необхідне допомогли волонтери Сміли Яна Юрченко та Ольга Іванченко. 11 квітня був сформований іще один гуманітарний вантаж на місто Лиман Краматорського району, що в Донеччині. Продукти харчування та предмети першої необхідності мешканцям міста доправив волонтер-лиманець Григорій Фесенко, який перевіз свою родину до нас у Смілу та продовжує допомагати рідному місту.